Ще на початку 2024 року компанією NVIDIA було анонсовано три нові моделі лінійки, об'єднані вже відомим публіці суфіксом, що асоціюється у користувачів з покращеними характеристиками попередніх моделей. А саме GeForce RTX 4070 Super, 4070 Ti Super та 4080 Super. Вітаємо на оглядовому каналі GESID.com. Підписуйтеся, щоб не пропустити нові огляди. Так от, GeForce RTX 4070 Super отримала прискорення у першу чергу за рахунок додавання більше ніж 20% потокових процесорів до наявних у RTX 4070. Є тут і трохи менш помітні зміни у вигляді використання 224 текстурних юнітів, 80 растерових блоків, 224 тензорних ядер, 56 RT-модулів, плюс 48 МБ кешу другого рівня та збільшена до 1980 МГц базова робоча частота. Завдяки цьому ми отримуємо кращі характеристики і вищу продуктивність у порівнянні з попередницею при збереженні тієї ж рекомендованої ціни у $599. Тож тепер, якщо у реальному сценарії використання буде добротний приріст, то для більшості покупців саме RTX 4070 Super повинна стати однією з найпривабливіших пропозицій для гри у роздільній здатності 1440p. Підтвердити ці ствердження допоможе відеокарта Asus TUF Gaming GeForce RTX 4070 Super 12 ГБ GDDR6X OC Edition. Знайти зараз її у продажу ви зможете за ціною $835 або ж 32 800 гривень. Це трішки більше рекомендованого цінника, але й прискорювач цікавіший за еталонну версію. Ось його характеристики. Відеокарта постачається у стильній упаковці, на звороті якої є усі ключові переваги. У комплекті постачання знаходиться уся звична документація, пазл-підставка для смартфона, колекційна картка із зображенням та особливостями відеоприскорювача, одна стяжка-липучка TUF Velcro, тримач-викрутка для відеокарти та перехідник для подачі живлення. Відеокарта виконана у звичних для лінійки TUF Gaming сірих тонах, а верхній кожух металевий. Підсвічування отримали логотип лінійки та смужка під ним. Передбачена й можливість налаштування та синхронізації з іншими компонентами системи за допомогою Asus Aura Sync. Зворотна сторона вкрита металевою опорною пластиною, що захищає порівняну компактну друковану плату від вигину та запобігає можливим пошкодженням компонентів під час недбалого монтажу та експлуатації. У ній передбачений типовий виріз напроти останнього вентилятора, що забезпечує більш ефективне продування. На верхній грані також знаходяться два невеличкі вирізи. Один із них полегшує взаємодію з конектором додаткового живлення, тоді як інший надає доступ до перемикача режимів роботи системи охолодження – Performance або Quiet. Тепер за рахунок збільшеного енергоспоживання, заживлення відеоадаптеру замість звичайного восьмиконтактного відповідає 16-контактний конектор 12 VHP-WR. На різній відстані один від одного на торці знаходяться 4 отвори з різьбою, що згодяться для встановлення кронштейнів додаткової підтримки відеокарти. Набір зовнішніх інтерфейсів налічує стандартні 3 DisplayPort 1.4a і 1 HDMI 2.1a, а максимальна роздільна здатність може бути 8K Ultra HD. В основі цього відеоприскорювача графічний процесор NVIDIA AD104-350. Він має 7168 CUDA ядер, які здатні працювати з динамічною частотою 2565 МГц. У плані відеопам'яті усе як і було. 12 ГБ GDDR6X мікросхемами від Micron. При ефективній частоті їхньої роботи в 21 ГГц та 192-бітній шині одержуємо пропускну здатність понад 504 ГБ на секунду. Відеоадаптер має товщину 63 мм та при встановленні займатиме 3,15 слота розширення. За охолодження відповідає радіатор, поділений на дві частини із 6 нікельованими тепловими трубками. Активною частиною є 3 89-мм вентилятори з 11 лопатями, котрі об'єднані кільцем на кінцях. В їх основі лежать надійні подвійні кулькові підшипники. Бічні пропелери задля зниження турбулентності обертаються проти годинникової стрілки, тоді як середній – за нею. Тепер давайте дізнаємося, що нас чекає по температурним показникам.
При автоматичному регулюванні швидкості обертання лопати під максимальним навантаженням графічне ядро нагрілось до 63 градусів, а хотспот відображав значення у 76. При цьому швидкість вентиляторів не перевищувала 1700 обертів на хвилину і супроводжувалася комфортним, тихим шумовим фоном. Примусове встановлення частоти обертання лопати на максимальні 3200 обертів дозволило знизити температуру графічного процесора на 8 градусів – до 55, а хотспот – на 9 – до 67. Рівень шуму у такому сценарії перевищив середній і був лише відносно комфортним для постійного використання. Додатковий запас потужності системи охолодження тут точно є, що добре буде видно при розгоні цього відеоадаптеру. Про що трохи далі. При реальному ігровому навантаженні в Cyberpunk 2077 з роздільною здатністю Full HD та пресетом налаштувань Ultra температура склала 52 градуси при комфортній швидкості обертання пропелерів на рівні 900 обертів. Частота графічного процесора в такому режимі була 2626 МГц. Перехід до роздільної здатності 4K Ultra HD приніс зростання температури до 62 градусів при збільшенні майже до 1600 обертів на хвилину швидкості пропелерів. При цьому частота GPU зросла до 2732 МГц. При відсутності навантаження частоти графічного ядра та пам'яті автоматично знижувалися, дозволяючи зменшити енергоспоживання і тепловиділення відеоприскорювача в цілому. У такому режимі температура GPU не перевищувала 45 градусів, а вентилятори тимчасово зупинялися. У підсумку даній системі охолодження вдалося поєднати у собі гарні температурні значення при акустично комфортній швидкості обертання лопати до 1700 обертів на хвилину. Найцікавішим питанням для нас було, наскільки ж новинка обходить GeForce RTX 4070. Так от, у 4К маємо середню перевагу біля 16%, тоді як у роздільній здатності Full HD можна побачити скромнішу різницю – до 10%. Це однозначно приємний приріст у продуктивності за ті ж гроші. Якщо ж говорити про порівняння можливостей з GeForce RTX 4070 Ti, то тут бачимо, що героїні огляду не вистачає приблизно 7% незалежно від обраної роздільної здатності. За рахунок вдалого розгону, теоретично можна довести показники швидкодії цих двох моделей до величини похибки. Для ще кращого розуміння ситуації щодо різниці у продуктивності та позиціонуванні з урахуванням майбутнього зникнення з продажу RTX 4070 Ti, додаємо ще одну суперову версію, а саме RTX 4070 Ti Super. У порівнянні з нею, нашій піддослідній уже не вистачає десь 15% у 4К та 11% у Full HD. Radeon RX 7800 XT обрали як конкурента за рахунок подібної рекомендованої вартості. На жаль, з реальною ціною героїні поки що справи не дуже, тож це скоріше порівняння на майбутнє. Так от, RTX 4070 Super демонструє перевагу над опонентом на рівні 12% у 4К та 6% у Full HD. Щодо енергоспоживання, відеокарта у піку потребує 220 Вт, що відносно конкурентів небагато. За допомогою утиліти ASUS GPU Tweak 3 у режимі ручного розгону нами були змінені наступні параметри. Це дозволило підняти номінальну частоту з 1980 до 2140 МГц, приріст 8%. Динамічну – з 2565 до 2725 МГц, приріст 6%. А ефективну частоту відеопам'яті – з 21 000 до 22 400 МГц. Приріст 7%. Для утримання температури хотспот на позначці у 72 градуси системі охолодження вистачило 65% потужності вентиляторів, тобто 2105 обертів. Рівень шуму був трохи вище середнього, проте досить комфортним. При цьому температура GPU була всього 59 градусів, а напруга не змінилася і знаходилася на рівні 0,925 вольта. Середній приріст продуктивності після розгону склав досить очікувані, як для суперверсій, 4%. Розгін цієї моделі теоретично все ж має сенс, адже навіть максимальне енергоспоживання відеокарти знаходиться у заявлених виробником межах до 220 Вт. Чи виглядає GeForce RTX 4070 Super таким цікавим варіантом, якого не вистачало у лінійці? Безсумнівно.
Тепер за звичну вартість RTX 4070, так має бути, ви отримуєте максимально наближену до старшої RTX 4070 Ti продуктивність, що наочно підтверджують результати нашого тестування. Ця модель без питань дозволить грати у проєкти з роздільною здатністю 1080p або 1440p з максимальними налаштуваннями. Та навіть можна замахнутися і на 4K. В останньому варіанті доведеться балансувати між налаштуваннями якості та залучати DLSS з генератором кадрів. Та й сама відеокарта Asus TUF Gaming GeForce RTX 4070 Super 12GB GDDR6 XOC Edition нам сподобалася. Вона безумовно є потужним та ефективним рішенням для геймерів та ентузіастів. За рахунок продуманої системи охолодження отримуємо симбіоз з низького нагріву та акустично-комфортної частоти обертання лопати до 1700 обертів. У плані енергоспоживання тут теж немає сюрпризів. Цілком прийнятні 220 Вт. Тож у підсумку Asus за доплату у $90 пропонує вам майже преміальне виконання графічного адаптеру. Ви ж готові доплатити за якість та надійність? Подякувати за огляд можна вподобайкою, конструктивним коментарем, підпискою на канал і поширенням відео у соціальних мережах. До нових відео! Все буде Україна!